вечора. В ефірі Суспільного новий телевізійний проект «Регіональні дебати». Найближчі півроку в ефір вийдуть 24 передачі, в яких ми будемо говорити на соціально значимі теми, які турбують сьогодні суспільство. Мета цього проекту – навчити громадян доводити свою думку аргументовано і спокійно. Сьогодні наш перший ефір і перша тема – безпритульні собаки, вуличне, але життя чи евтаназія. Тож настав час представити наших спікерів. Це Олександра Фінькова, психолог. Олександра за безповоротній відлов безпритульних тварин. Олена Бардан, голова Миколаївської зоозахисної організації «Фенікс». Олена проти безповоротного відлову та евтаназії безпритульних тварин. В жодної норми закону, який би дозволяв хоч за якихось умов залишити тварину на призволяще, немає. Більше того, залишення тварин на призволяще є жорстоким поводженням з твариною. Евтаназія згадується в законі у переліку гуманних методів поводження з твариною. В першу чергу безвідповідальні власники власницьких тварин, на превеликий жаль, створюють ту проблему, яка в нас зараз є. Ви підтвердили, що тварина має бути на поводку, бо вона може бути небезпечна. Власницька Отже, тварина, звичайно, без поводка так. може бути небезпечною. Власницька тварина без повідка, так. А безпритульна тварина без поводка не може бути небезпечною. Я не можу відповідати за тварину, яка не є власницькою, тому що фактично вона має бути або чимось майном, або ні. Всі збори грошей на безкінечне лікування тварин, які потім помруть у болі, у страху, але до цього їх роками тримають, щоб збирати на них гроші. Гроші збираються на приватні картки, не відкриті благодійні фонди. І так, ми звітуємо, ось вам чек. Це не звіти. Це шахрайство. Ваша думка? Приблизно бюджет програми зоозахисників склав 37 мільйонів. Так. А в нас 37 – це на 5 років. Програма, яка витрачає гроші на спа-салон для тварин, і при цьому не дає цифр і гарантій, як буде підвищуватися безпека і знижуватися кількість випадків травм серед людей, це програма не для людей, а задля блага собак і тим, хто їми опікується, хто керує грошима. Мені не зрозуміло, як можна опікуватися тваринами, коли під загрозою люди. Якби всі могли просто відкинути свої емоції, розмовляти адекватно та чути один одного, може, було б якесь вирішення цього питання.